У нас є декілька варіантів. Або варіант Абхазії, Молдови, Придністров'я, коли заморозиться конфлікт, і потім тихенько частина країни перетворюється. В Абхазії ви, мабуть, бачили ці мальовничі такі фотографії. Перлина, курортна перлина Радянського Союзу, що зараз перетворилось. Те, що роблять зараз російські окупанти на території Донбасу, воно насправді виходить за межі всіх розумінь, домовленості і все інше. От я, в мене є інформація особиста, там, яка стосується того, що зараз від безгрошів'я починається вирізання там і ЛЕП. От якраз військові підрозділи Росії, вони зараз вступають в пряму конфронтацію з місцевими жителями. От така трансформація. Всього-навсього пройшло 3 роки. Спочатку їх зустрічали як освободителей. На сьогоднішній день вони діють як повні окупанти. Іншого шляху, чим хорватський, у нас розвитку, що стосується і розв'язання проблеми східних окупованих територій, немає і не буде. Нам треба на сьогоднішній день основний момент – це узаконення знаходження Збройних сил України на розмежуванні з окупованими територіями. Цей закон якраз дасть відповіді на всі ці виклики. Це в першу чергу, що узаконе перебування Збройних сил і застосування якраз Збройних сил проти російських окупаційних військ. Хорватський варіант, ну давайте так, вихід Збройних сил України на кордони, на адміністративні кордони з Росією, і потім жорстка поліцейська операція. Жорстка, наголошую, поліцейська операція. І тоді вже не буде розмов ніяких. От всі, хто отримали паспорти ДНР, ЛНР, слідуючий закон якраз буде надважливим стосовно того, що позбавлення українського громадянства 5-ї колони манкуртів, які зустрічали і закликали російські війська на українську територію. Повірте, всім прийдеться відповідати. Гаазький трибунал, він буде існувати, скажімо, такий міні-Гаазький трибунал і на території України. Мабуть, в місті Дніпро або в місті Запоріжжя, там поряд з цими подіями. Тому що за вбивство українських громадян, наголошую, за вбивство українських громадян, за здання українських громадян, за спонукання і допомогу окупаційним військам, за це всім прийдеться відповідати. І всі нехай думають, ті, хто вбивали українських громадян, відповідь не за горами. Амністії ні одній сволоті не буде. Хто вбивав українських громадян, амністії не буде.